Весь день триває ліквідація наслідків російського удару по Кривому Рогу. І знов балістика. Був удар керованою авіабомбою по Куп'янську, просто по центру міста. Люди були під завалом. Є, на жаль, загиблі. Також працюємо з партнерами і щодо постачання для фронту, постачання не лише зброї, не лише снарядів, але й сили нашої єдності з партнером. Справді, дієвої єдності, далекобійної. Продовжуємо наполягати на тому, що рішучість зараз, зняття обмежень для України на далекобійні удари зараз допоможе нам якнайшвидше завершити війну справедливо для України та світу загалом. I can tell you that the UK will be sticking by Ukraine for as long as it takes.